У селі Велика Бакта, що на Берегівщині, парк та ліс має своїх особливих жителів. Сови в хаті є найпоширенішим видом на європейському континенті та в Північній Азії представником сімейства совоподібних. Наразі через те, що у парку тривають роботи, пернаті прилітають сюди лише увечері. Хоча живуть вони на території усього населеного пункту. Тут основна локація сов, потім тут є в нас ця водокачка. Розвивати парк як туристичний об'єкт планують у населеному пункті. Проте, як повідомляє староста, наразі не вдається це реалізувати через брак коштів. Якщо був би інвестор поза бюджетними коштами, то цьому можемо давати, як кажуть, рух питанню. А за рахунок бюджетних поки що на даний момент дуже важко, так як нещодавно сформована Берегівська територіальна громада, яка нараховує навколишні села, і на це окрема якась стаття витрат поки що навіть і не передбачається. Якщо буде, ще раз повторюю, якщо буде ентузіасти, такі як Покритюк, і будуть якісь інвестори, які захочуть, то ми будемо, звичайно, підтримувати і допомагати в даному питанні. Пан Михайло розповідає, що найбільше сов можна зустріти у лісі, де бажаючих їх побачити якомога менше. Це знаходиться парк. Тут то саме більше сов. Значить, не лише сов, взагалі тут багато дуже різних дерев насаджено, у нас 18 видів дубів. Він знаходиться під зоною захисту. Життя пернатих можна побачити в онлайн-трансляції. Вона ведеться біля водосховища, де є поселення птахів. Сови більше інтересуються в онлайн живій трансляції. Значить, стоїть у нас одна камера, веб-камера на совиному гнізді, яке знаходиться на старій водонапірній башні чеській, тут недалеко біля офісу. Представники громади із задоволенням долучилися до цього проекту. Закордонний грантодавець на дане питання. Одне, що було, звернувся він до мене, щоб я проплатив трансляцію фірмі, яка надає цю послугу, ТВ9. Такий вид екотуризму набирає популярності і на Закарпатті. Тож у Великій Бакті планують берегти та популяризувати місцевих пернатих зірок.